Друзі, всім вітання. Олександр на зв'язку, робимо огляд ДАФа. Дивіться, ДАФ Євро 6, коробка, автомат, пробіг 800. Ми його покрасили голову, прополярували. Дивіться, голова як нуляча. Те ж саме рама. Пропіскаструїли, покрасили, встановили. Тобто все готово. Осталось закинути два колеса і давчик супер. Друзі, дуже прошу, підписуємось. Давайте ще в кабінку подивимося вверх, вниз. Все, зараз подивимось. Коротше, повністю встановлений, рама, голова повністю покрашена, все прополіровано, встановлено, рама попіскоструєна, покрашена. Ось дивіться, яка красотища. Як нулячі. Так що приїжджайте, дивіться машинку, будете дуже довольні. Зараз я його увесь покажу. О, щоб видно було. Так.